Телеграм – найпопулярніший месенджер серед українців. Погодьтеся, у ньому дуже зручно читати новини. Вони можуть бути короткі, інформативні, головна вижимка того, що вам потрібно. А є лонгріди, які навпаки пояснюють більше контексту. Є авторські канали, а є ворожі – російські та проросійські ресурси. Останні ми називаємо проросійськими, бо вони мімікрують під українські, тобто намагаються писати про український контекст, українські новини, додаючи якусь там, скажімо, інсайдерську інформацію, або чутки, або кулуарні розмови, нібито з Офісу Президента, Верховної Ради, будь-що. Ці ресурси насправді є ворожими, вони поширюють дезінформацію Росії. Як виявити їх у своєму телеграмі? Розповідаємо далі. Перш за все, перевірте, чи ті канали, які ви читаєте, не потрапляють до списку ворожих телеграм-каналів, які склав Центр протидії дезінформації при РНБО. Або звіртеся із нашим дослідженням по проросійських та російських телеграм-каналах. Воно є у описі до цього відео. Російські та проросійські телеграм-канали дуже пов'язані наративно. Вони поширюють абсолютно ідентичні теми, але трохи по-різному. Тобто, якщо російські канали, наприклад, будуть прямо говорити, що українці – це нацисти, Захід нас контролює, і США розмістили у нас свої військово-біологічні лабораторії, ставлять експерименти над українцями і військовими, або створюють там бойових комарів, то проросійські канали, які будуть мімікрувати під українські, будуть все це розбавляти, як якоюсь інсайдерською інформацією. Будуть додавати нібито більше контексту, оцінок, прогнозів, але загалом вони будуть повністю повторювати наративи ворога. Російські та проросійські телеграм-канали дуже люблять грати саме на негативних емоціях. Вони можуть викликати у вас зневіру, паніку, деморалізувати вас, спрямовувати один проти одного, проти влади, проти українських військових. Отож, якщо ви відчуваєте, що певний телеграм-канал тисне на вас емоційно, якщо там багато негативу, дуже багато того, що може вас деморалізувати або змусити панікувати. І все це ще й вперемішку з якимись особистісними оцінками, псевдопрогнозами і чутками, від цього точно варто відписатися. Лише якщо ви не впевнені, що ви, скажімо, дослідник дезінформації, або якщо ви просто не хочете проаналізувати, що пише ворог, і впевнені у своїй резистивності до ворожих наративів. Окрім наративного зв'язку, тобто зв'язку по темам, російські та проросійські телеграм-канали ще й люблять перепубліковувати один одного. Так, російські телеграм-канали можуть використовувати повідомлення із тих, що є проросійськими, тобто виглядають як українські, для того, щоб вчергове заявити про те, що українська влада не самостійна, вона не справляється, власне, дискредитувати її. Або для того, щоб показати, що українське суспільство вже не здатне боротися і повністю розбите. Інколи навпаки, проросійські телеграм-канали можуть витягувати окремі повідомлення із російських, але знову ж таки завуальовувати їх ширшим українським контекстом. І таким чином робити входження російських наративів у ваш інформаційний простір майже непомітним. У цьому їх найбільша загроза, і тому ще раз радимо, краще від них все ж таки відписатися. Врешті-решт, нагадаємо, контент у телеграмі не модерується, тобто абсолютно будь-хто може висловлювати будь-яку свою думку і абсолютно прямо шкодити вам, вашому здоров'ю, вашому життю і загрожувати йому. Так само і дезінформація, яку поширюють у різноманітних повідомленнях, вона може мати різні форми. Це може бути текст, це може бути коротка новина, це може бути заголовок, а це може бути також фото, відео. Фото може бути повністю підроблене, відфотошоплене. Воно може бути поширене у хибному контексті. Тобто фото справжнє, але воно не має жодного відношення до тих подій, про які йде у підписі до нього. Так само відео можуть бути змонтовані або знову ж таки поширені поза контекстом із невідповідною датою. Головне, що завжди контент, який поширюють у телеграм-каналах та й ворог загалом через різні свої соціальні мережі, інформаційні ресурси, мета завжди є однією – це все ж таки розбити українців, впливати на них, змушувати приймати неправильні рішення. Згадую один із останніх кейсів після масштабного ракетного удару по Києву і по Україні загалом, російські телеграм-канали поширювали кілька відео, які показували
На одному абсолютно пустій полиці супермаркетів, і вони стверджували, нібито відео було знято, здається, якраз 10 жовтня, тобто після першої масованої ракетної атаки по енергетичній інфраструктурі України. А друге ж відео, навпаки, показувало сутичку, нібито, між українцями у київському супермаркеті за дефіцитні продукти. Однак невеликий аналіз допоміг нам з'ясувати, що перше відео із пустими полицями найімовірніше було знято наприкінці лютого, тобто коли люди по-справжньому панікували, боялися і могли розмітати всі товари із супермаркетів. А друге відео, як би іронічно це не звучало, але воно було знято на Росії, причому років 5 тому. І на ньому пенсіонери деруться за дешевий цукор. Ну, ось така вона Росія, але відео, що перше, що друге, головне, не мало жодного відношення до першого масштабного ракетного обстрілу по енергетичній інфраструктурі України. Зверніть увагу, мета була одна – змусити нас панікувати, посіяти у нас сумніви у тому, що все добре, все під контролем, змусити нас теж побігти у супермаркет і почати скупляти продукти. Однак, навіть якби ви пішли у супермаркет, ви все одно побачили б, що всі товари є, полиці не пусті і люди не б'ються між собою за товари у супермаркеті. Ймовірно, далі ви можете запитати, так, а чому ж довіряти у Телеграмі, які канали читати? Ну, перш за все, звісно, радимо антологію брехні від проєкту VoxCheck, а також радимо звернути увагу на білий список, який складає Інститут масової інформації. Це список медіа, які не поширюють маніпуляції, перекручувань, російської дезінформації, фейків. Вони містять цілком коректну фактологічну інформацію. У кожному із цих медіа зазвичай є і свій телеграм-канал. Наприклад, на них ви можете підписатися. Звісно, це і телеграм-канали органів державної влади. Офіс президента, його заступники, телеграм-канали міністерств, служб, окремих міністрів і навіть голів обласних воєнних адміністрацій. Все це має виступати для вас першочерговим офіційним джерелом достовірної інформації. Далі вже, звісно, медіа. Крім того, ви можете підписуватися і на телеграм-канали аналітичних центрів українських, які займаються глибокою аналітикою подій того, що відбувається на фронті, в економіці, на міжнародній арені. Наприклад, у Vox Україна теж є телеграм-канал «Відбудова України», підписуйтеся і на нього також. А щоб більше дізнатися про те, що ж відбувається в екосистемі російських і проросійських телеграм-каналів, ще раз запрошуємо почитати наше дослідження. Воно в описі до цього відео. Дякуємо вам і бережіть себе!